На цю подію учні Порошківської загальноосвітньої школи чекали з нетерпінням. Хлопці одягли спортивну форму та готуються до гри в волейбол. Вперше вони зіграють на сучасному спортивному майданчику, де можна займатися волейболом, футболом, баскетболом та іншими видами спорту. Цей майданчик – це добре, що вони його тут построїли, а то грати було невозможно на старій площадці. Тепер дуже класно, тут поставили ворота, тут можна навіть грати волейбол, баскетбол. Дуже класно. Вартість такого майданчика – більше 400 тисяч гривень. Він не схожий на ті, що були збудовані минулих років, каже Іван Качур, заступник голови Закарпатської облдержадміністрації. Якщо попередні роки ми будували спортивні майданчики з штучною травою, то в цьому році вперше ми побудували спортивний майданчик з акриловим покриттям, на якому можна займатися різними видами спорту. В першу чергу, це дасть можливість повноцінно проводити урок фізкультури і розвивати різні види спорту в навчальних закладах. У Порошківській школі навчається більше 800 дітей, тож майданчик для навчального закладу був украй необхідним. Наші діти живуть в горах, на свіжому повітрі і, звичайно, від змалку всі полюбляють грати в футбол, і не тільки футбол, і волейбол, і баскетбол, і настільний теніс, різні види спорту. І дівчата дуже люблять гімнастику. Тому цей майданчик, зрозуміло, є дуже очікуваним, оскільки він є багатофункціональним, то дасть можливість розвивати різні види спорту. Близько 4 мільйонів гривень щороку виділяють на фінансування обласної програми «Спортивний майданчик». За 3 роки в краї збудували вже 56 майданчиків. Цього року відкрили 16-й.